Так, сегодня 24-я запись пошла, дивіться. Сюди чи сюди? А сюди буде краще. Ого, це вона така велика? Ну, 125 крат аптечка увеличила. І 4, що це, вважаю, в 500 раз увеличила. Ніхера собі, це аж краєчок оцей. Так, да, да. Охренеть. А МКС, он летит на висоті. Тут можна посвітліше зробити, щоб воно краще було. Зараз він має десь летіти? Він вже пролетів, через півтори години ще пройде. Я ще раз сюди вийду. Буде вже, ну, сонце вже сяде і буде дуже гарно його бачити. Видно. Це спутника буде дуже хорошо. Він же ж розміри має 109 метрів. Він огромний. У него звездная величина, по-моему, минус 4. То есть его будет видно просто замечательно. Я все хочу пытаюсь, чтобы солнечные панели его снять. Он летит на высоте 400 км над нами, но там скорость 27 тысяч км в час. И я его не всегда ставил, он выпадает у меня из кадра, да. Его же ловить надо и резкость надеть. Ну попробую сегодня на автомате поснимать. Ну, через полтора часа оно будет. В 19, сколько зараз? Ну, в общем, он каждые полтора часа пролетает над землей. Да.